Депутати Херсонської міської ради провели позачергову сесію. Основним питанням було внесення змін до міського бюджету. Також до порядку денного внесли ще кілька важливих пунктів. Говорили про виконання міського бюджету за 9 місяців поточного року, перейменування школи мистецтв та підтримали виділення коштів на лікування кільком херсонцям. Деталі сесії у наступному сюжеті. Багатостраждальна залізнична лікарня знову серед тем обговорення. Проте цього разу з приємної нагоди. Депутати міської ради підтримали виділення коштів на потреби цього закладу з державної субвенції. Державний заклад лікарня залізничної станції Херсон обслуговує більше 25 тисяч населення. Раніше було прийнято рішення щодо його фінансування з міського бюджету, хоча сам заклад не є комунальною власністю міста. І міська влада вже довгий час домагається, аби саме обласна влада прийняла лікарню на баланс. Зрозуміло, що та лікарня, яка має відділення і в Каховці, і взагалі в Миколаївській області, фінансується виключно от таким місцевим бюджетом. Ну, але ми сьогодні отримали медичну субвенцію державну і вирішили питання по фінансуванню працівників саме цієї лікарні, державної лікарні. Це питання дійсно треба вирішувати, треба, щоб воно було прийнято в комунальну власність саме області, і в тому числі два диспансери, які також фінансуються за рахунок міської влади. Ну, я думаю, що в наступному році ми обов'язково це питання закриємо. Депутати міської ради одностайно проголосували за всі питання, що виносились на позачергові сесії. Аліна Олефір, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».